В'ячеслав Сметанка, тренер з більш ніж 30-річним стажем роботи, підготував багатьох юних переможців та призерів міжнародних вітрильних змагань. 20 років тому саме завдяки йому і його братові Олександру на їх запрошення і на організовані ними змагання в Сергіївці висадився десант юних британських яхтсменів з міста Ротерхем. З тих пір населені пункти стали побратимами, а в нашому регіоні силами ентузіастів підтримується парусний спорт. Прошлі роки на території Сергіївки ми проводили до 4 регат, які були включені в український календар соревновань. К сожалению, последних 10 лет мы потеряли этот темп, потеряли людей, которые сюда ездили. Ну вот в этом году, наконец-то, мы возобновили работу. За словами В'ячеслава Емельяновича, Сергіївка – найвдаліше місце на території півдня України для занять вітрильним спортом, особливо дитячим. В рамках створення школи були побудовані бокси для зберігання матеріальної частини, підготовлені роздягальні і душові для дітей і дорослих. Паралельно йдуть заняття місцевої секції, а також вітрильних шкіл з інших міст і регіонів України, що вибрали Сергіївку в якості літньої тренувальної бази. Дрібний теплий лиман, наявність постійних вітрів, близьке розташування від центру селища і численних дитячих таборів забезпечують постійний інтерес до занять і можливість їх проведення, що відзначили і київські спортсмени, які 2 тижні тренувалися на водах Дністровського лиману. Спортсмени виконали весь об'єм нагрузок. Ми працювали, перш за все, на, скажімо так, развитие у спортсменов там различных навыков, которые им пригодятся на стартовой линии, ходили длинные, дальние там дистанции, короткие, тренировались совместно с местной спортивной детской парусной школой. Поначалу мы старались проводить по 2 тренировки в день. Из-за ситуации с ветром, ну, чаще всего утром его не было, а вечером он усиливался. Отлично чувствуется, что и иммунитет более-менее поднялся, и физически, как спортсмен, вырос. Сьогодні разом з директорами різних дитячих установ Сергіївки і не лише розглядається можливість проходження дітьми за період перебування в таборі міні-курсу морської справи. Ще одна цікава програма – сімейне навчання яхтингу. Коли мати, батько, діти разом проводять час під вітрилом на воді, входячи в єдиний клуб інтересів. Клуб – як найвищу форму людського спілкування, занять спільною справою. Для цього потрібні спеціальні човни. Весь той невеликий флот, що зараз є в школі, належить тренерам. Ними куплений, відремонтований, побудований заново. В'ячеслав Емельянович вказує, що необхідно розробити уніфікований і недорогий клас човна, що дозволить більшості займатися цим видом спорту. Сьогодні у Одеської області величезний потенціал розвитку яхтингу у всіх його видах – і як захоплення, як спосіб життя, і як спорту вищих досягнень. У Затоці та Білгород-Дністровському наразі вже знайдено майданчики під будівництво баз, є тренери. Необхідно лише рішення місцевої влади про відведення землі. Приходите, допомагайте нам. Якщо у когось є якась матеріальна частина, яка сьогодні не востребована – паруса, мачти, дільні речі, якийсь такелаж. Мы вас ждем. Нас очень легко найти. Или в Сергеевке водно-спортивный центр «Олимп», или водная станция Белгород-Днестровская. Уже с 1 сентября будет работать тренер, будет произведен набор в отделение парусного спорта. Поэтому я очень прошу, приходите, интересуйтесь, помогайте. И мы вместе обязательно сделаем так, чтобы наши водоемы были наполнены парусами. Наразі яхтсмени зі всієї України із задоволенням приїжджають в Сергіївку, аби підтримати навички, потренуватися та й просто поганятися в теплих водах Дністровського лиману. Тетяна Бажинар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.